Виходять з автобуса 25 учнів з Підволошиської об'єднаної територіальної громади. Серед них учениця 11 класу Підволошиської гімназії імені Івана Франка, 16-річна Оксана Кекіш. Ми хочемо зустрітися з бригадою і знати краще про всі традиції і про все життя українських солдатів. Далі учні колоною йдуть по території частини до локації, де знаходяться три гармати. Про гармату 2А65 «Гіацинт» розповідає учням військовослужбовець Павло Хріник. Це вага її 9 тонн 760 кілограм, 6 пострілів на хвилину можна зробити її скорострільність. Зараз продемонструємо вам якби до бою гармату. Дальність стрільби 28 кілометрів, на активно-реактивному заряді до 32. Слухає технічну характеристику гармати 15-річний учень 10 класу Підволошиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Остап Чупровський. Дуже було вражаюче дізнатися, на яку відстань вони стріляють. Учням продемонстрували, як розкладають гармату. Про технічні характеристики цієї гармати розповів військовослужбовець Павло Баб'як. Гармата МСТА 2А65. Дальність її стрільби 24-700, дальнє ураження 500 метрів. Це у нас є панорама, яка 360 градусів обертається. Там он стоїть бусоль, яка наводиться на нього, дивиться і накручується. Так орієнтір робимо, як кажуть, на вистріл, на який квадрат нам треба. Це клуб військової частини. У ньому учням показали відеоролик «Ствол шестий, відкат нормальний». Його відзняв прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Це ролик відзнятий на Рівненському полігоні під час бойового злагодження артилерійського дивізіону, коли бійці якраз відточували свої артилерійські навички. Переглянула відеоролик учениця 10 класу Підволошиської гімназії Оксана Царик. Я побачила гармати, я побачила, як взагалі військові з цим справляються і наскільки це важко, і це мене залишило під враженнями. У студії бойової слави екскурсію проводить військова Юлія Шкугра. Вона показує учням інсталяцію, розміщену посеред залу. Дерево виконане із ниток, всередині якого фотографії із зони бойових дій. На його створення пішло 24 кілометри ниток. Також жінка розповіла про карту України, створену із шурупів. Ви знаєте, так що шуруп має ніби другу сторону, таке загострення. Тому кожен з нас, військовослужбовців, має в собі цей стержень. 17-річний 11-класник Підволошиської школи Тарас Бень приміряє бронежилет та кевларову каску. Мені дуже сподобалося приміряти різне обладнання, як воюють наші солдати, як це тяжко. 19 років викладає захист вітчизни у Підволошиській гімназії та Скориківській школі Роман Грицай. Він розповів про проведення екскурсії. Такі екскурсії дають набагато більше, ніж, наприклад, там в актовому залі якась виховна година. Виховний момент тут набагато більше присутній. Богдан Буденчук, Марто Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.